Kids Bell – меню для відчайдухів. Щорічний пункт календарів Кубку світу «Штрайф» пропонував незмінне меню. Супергіганту якості аперативу, швидкісний спуск як головна страва і слалом на десерт. Цього року шеф-кухар Кіз Бюеля вирішив внести свої зміни, і декому нетрадиційні делікатеси етапу проковтнути не вдалося. Наразі Скотт Маккартні почувається добре і планує якомога швидше повернутися до змагань у Кубку. Цього разу обійшлося, але чи пощастить так наступного разу? По нинішньому сезоні у мене на жодному етапі ще не було такого відчуття, що організатори, готуючи трасу, навмисно зробили її більш складною. Звичайно, були важкі траси, це як не як Кубок світу, вони мають бути важкими, але не бачу жодної потреби в тому, щоб штучно закручувати її, робити більш вибоїсто. Сьогодні вранці, побувши трасою, я розстроївся, коли впав. Я вже говорив про це на прес-конференції. Трасу намагалися облаштувати так, щоб змагання були більш видовищними, з усіма цими вибоїнами, підйомами. Стрибкі польоти – це все чудово, але коли на карту поставлено людське життя, це не добре. They need to pump up the course or make it more bumpy or make the jumps different. You know, it's people's lives that are at stake there. Боди Міллер фактично озвучив загальне враження спортсменів від цьогорічної траси для швидкого спуску. Варто відзначити, що серед публіки змагання теж не викликали особливого захвату. Я вважаю, траса підготовлена погано, побита, наче 20 років тому. Було навіть цікаво, але з сучасним обладнанням, новими матеріалами ця проблема швидко легко вирішується. І все-таки змагання виявилися дуже видовищними. Kids Bell, супергігант і швидкісний спуск. Чоловіки. Через сильний вітер трасу для супергіганта довелося скоротити, однак і на цих 2 кілометрах нічого не бракувало. Повороти, стрибки, ризик і тріумф найбільш досвідчених лижників. Чи краще казати старших? Найкращий час показав Марко Бушель, який так давно чекав цього результату. Я виграв у Kids Bell. Я дуже добре пройшов трасу. Стартував 8-ми і став першим. Я так нервував, коли стояв там, чекав, поки спустяться усі хлопці, а зараз навіть слів немає. На подіумі до нього приєднався колега по команді, максимально стійкий в нинішньому сезоні Дідьє Куше. Він поділив 3-е місце із Маріо Шайбером, який повернувся після травми коліна, отримає на етапі в Борміо. Вимушена перерва, як видно, пішла йому на користь. Ця двотижнева перерва виявилася дуже доречною. Я пройшов курс лікування, частково вдома, частково зі своїм лікарем у Інсбурку. Почуваюся чудово. Для мене це дуже важливо. Через це етап був для мене вдалим. Подіум у Kids Bell у мене найвище досягнення. Спортсмен, який колись виграв тут швидкісний спуск і 4 рази вигравав супергігант, мусив коли-небудь повернутися на свій п'єдестал. Саме тут, де найбільше важить досвід і мудрість, на першому плані знову опинився Герман Майер, який не піднімався на подіум вже більше року. На першій половині траси він навіть показував свій перший проміжний результат. Глядачі, затамувавши подих, чекали на фініші, але у підсумку його час виявився 2-м.
Для мене це просто чудово. На тренуванні результати були високі, але у мене, як правило, потім виникають проблеми під час змагань, не вистачає енергії. Сьогодні я почувався зовсім по-іншому, сильним, впевненим у собі. Особливо на середній ділянці, там я пройшов найкраще. Гермінатор був цілком задоволений і наступного дня підтвердив свою прекрасну форму швидкісного спуску. Після багатьох невдач нарешті фінішував п'ятим. Найбільш драматичним епізодом цьогорічних змагань, на щастя, без трагічного кінця, став виступ американця Скотта Маккарті. Траса, яка більше пасувала би для бобслею, нещадно відкидала слабших і залишала в сідлі найсильніших. У Боди Міллера чудово вийшло приборкати її на швидкості понад 100 км на годину. Мене просили приділити трохи уваги спонсорам. Відразу ж після старту я відчув, що права лижа летить, а ліва трошки відстає. Хоча у правій теж сплав з пластиком. У перший день змагання швидкісного спуску американець посів друге місце, але залишився незадоволеним. Другим бути непогано, особливо на такому важкому етапі, але я виступав не так, як сподівався. Тоді Пуше пощастило більше. Цього року він став лордом штрейфу. Нарешті його ім'ям названо кабінку привілей, якого позбавили швейцарця після перемоги 98-го року. Попри суперечливі спогади, момент був радісний. Дуже важко продати почуття словами, я не можу писати, що зараз відчуваю. Я більш ніж щасливий. Здійснилася моя давня мрія. Це не Олімпіада, не чемпіонат світу. Це звичайний етап Кубку світу, але я хотів виграти тут швидкісний спуск і виграв. А тепер навіть не можу в це повірити. До ветеранів, які вже за 30, на подіумі приєднався Маріо Шайбер, тому що не виповнилося 25. Розділивши третє місце з Куше у супергіганті, цього разу він поділив другу позицію з Міллером. Куше, Міллеру, Майеру, Вальхоферу, усім за 30. Мені тільки 24. У мене все попереду. Шайбер довів, що штрайф для молодих лижників так само доступний. Головне не боятися і не розслаблятися.